Коврицький Сергій Володимирович народився 19 листопада 1969 року у місті Запоріжжі. Закінчивши навчання, вступив до лав армії. Повернувшись зі служби, одружився. Разом з дружиною Галиною виховав двох прекрасних доньок. 2014 рік. Російське вторгнення. Розпочалася збройна агресія на сході України. Сергій, не вагаючись, став на захист України. Та з 2015 року по 2017 рік брав участь у бойових діях у складі Нацгвардії міста Запоріжжя. У 2017 році перевівся до полку Азов. Отримав відзнаку президента України за участь в АТО та медаль «Операція об'єднаних сил» за звитягу та вірність. З початку повномасштабного вторгнення 25 лютого 22 року Сергій пішов захищати місто Маріуполь у складі полку Азов. Його позивний – Запорожець. 8 травня 2022 року Сергій Володимирович загинув під час бомбардування Азовсталі. Президент України посмертно нагородив Сергія Бобрицького орденом за мужність 3-го ступеню. Особливо в моєму присутності він здійснив, скажімо так, героїчний подвиг. Ну, в тих умовах це був просто поступок хороброї людини. Він витягнув пораненого з-під обстріла снайпера. Я не наважився лізти, ще ми 4 бійця не наважилися лізти, а він поліз і витягнув там 150 метрів, людину протягнув. Ну, хлопці, які врятувалися 8 травня, почали перечислять більше 50 чоловік, які там загинули. Пам'ятаємо його. Пам'ятаємо! Пам'ятаємо! Тоже мы будем рады.